Декілька разів на місяць волонтери благодійного фонду «Допоможемо армії разом» збирають гуманітарні вантажі у Смілі і везуть їх бійцям на передову. Нині прямують у харківському напрямку. Мікроавтобус повністю завантажили продуктами харчування, що надала Смілянська міська рада, а також благодійники та небайдужі мешканці міста. Це і макаронні вироби, крупи, супи консервовані, олія, печиво, снеки, чай, а також 1500 банок тушонки, яку виготовили освітяни міста. Все це військовослужбовці, що захищають нашу державу, дуже цінують. Також Ольга Теплова, художниця, що розмістила виставку продаж у Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої, вирішила виручені за продаж своїх картин кошти передати на потреби ЗСУ. Вже є перші покупці, що придбали ці твори мистецтва. Протягом цього тижня тривала виставка, виставка-продаж картин, і щойно частину із зібраних коштів вже передали на допомогу бійцям. Я прошу небайдужих смілян, приходьте, відвідайте виставку, купуйте картину. Ваші кошти допоможуть зберегти чиєсь життя. Наразі пані Ольга передала благодійному фонду «Допоможемо армії разом» кошти для придбання пального. Адже доправляти гуманітарні вантажі бійцям – це не дешева нині справа. Та це необхідно робити постійно, запевняє Андрій Бондаренко, що організовує подібні поїздки. Велике дякуємо вам, що ви знали. Слідуюча машина буде курсувати в сторону Дніпропетровська. Говорить, кінцеву не будемо. Позицію теж вже акцію проводимо, збір коштів на диспаливо. А зараз ми передамо нашим танкістам тушоночку, нашим бойцям на передовій. Так що ми звітність вам все покажемо і все буде добре. І наші переможуть. Ми вам довіряємо. І дай Бог, щоб було багато таких, як ви. Щоб вони ніхто не забував із смілян, що таке є честь, патріотизм і відданість нашій Україні. І зараз це саме головне – берегти наших солдат на передовій. А берегти їх – це допомагати кожному особисто. І всі батьки, наш автобус буде слідувати слідуючий на сторону Дніпропетровську. Готуйте їм подарунки, так як ми танкістам. І з нашою бойовою тушоночкою ми організуємо передачу особисто в руки нашим бійцям на передовій. Слава Україні! Героям слава!